Остап Богданович Ступка народився 2 вересня 1967 року у Львові. Батько – театральний актор, мати – балерина. Закулісне дитинство перейшло в театральну юність і професію актора. Працює в Національному академічному драматичному театрі імені Франка. Телеведучий, знімається в кіно, озвучує мультфільми. Віддав свій голос блискавці Маквіну та Вольту. Заслужений артист України, народний артист України. Троє дітей, третя дружина. Вибір між театром і кіно вважає неможливим. Вітаю всіх глядачів 9 каналу. Мене звати Ольга Володимирова. В ефірі проект «Пані та панове». Сьогодні дуже цікавий пан. Дякую. Остап Богданович Ступка. Пане Остапе, вам з дитинства подобалося ваше ім'я? Незвично було якось спочатку. Я запитував у мами, звідки ж, як до неї прийшла думка, щоб Остапом, бо хотілося її, звичайно, назвати якось там не дуже таким затертим, вибачте на слові, ім'ям. І моя бабуся, мама, мамина, Євдокія Федорівна, яка народилася, жила у Воронежській області, село Гнілуші, і там півсела сусіди, там півсела Остапівни. І вона якось згадала цю історію і каже: «Остапівна, там в мене була сусідка Остапівна, там ще то». Каже: «Так прекрасне ім'я, чому ні, давай». І так воно з'явилося. Ви були один в класі, Остап? Уявляєте, нас було вдвох. Був Остап Василина у Львові, в середній школі номер 28. Нас було два Остапи в класі. Ну це, мабуть, може бути тільки у Львові. Ну так, ну в Остапі, така, мабуть, ситуація. Це не була дивина якась, так? А от уже у Києві, мабуть, ви якось там вирізнялися. Вам звук подобається вашого імені? Чи ви вже звикли настільки? Я звик, ну, да, да, нормально, ну, може бути. Тим більше в ньому є щось таке мужнє, від нього не можна утворити жіночу форму. Це класно, до речі, да? Це Прохасько сказав, що такі імена, як Богдан, Тарас, Остап, які, такі, тве, якось... не утворюють жіночу форму на «а», да? Там Саша, Ваня, да? Певна якась така твердість. Чоловіча існує, твердість. Та. Ви ж були, мабуть, такі за кулісною дитиною все-таки, да? Як це не банально звучить, але у вас було два закулісся – мамине і татове. Якраз через дорогу поруч два театри у Де Львові. Де ви були частіше в дитинстві? У мами? У мами частіше, ну, то, що стосується львівських моїх поневірянь позалаштункових, то це 50 на 50. Бо я сидів і в батька за кулісами, і в залі сидів на виставах. І у мами сидів. Що стосувалося гастролей, то, звичайно, я їздив з мамою. Гастролі були в старі часи по 2 місяці. Пів Радянського Союзу з нею об'їздив. Один місяць – одне місто і, відповідно, другий місяць – інше місто. А зараз такого, на жаль, вже немає. От зараз такі короткочасні якісь вилазки, я їх називаю, а повноцінних гастролей таких, щоб місяць там, наприклад, Ростов-на-Дону їхати, і Краснодар. Так? Місяць, значить, в Ростові, місяць в Краснодарі, чи місяць в Калінінграді, чи місяць в Запоріжжі, місяць в Одесі. Тобто такі були часи. Ну, зараз у акторів часто запитують, да, як вам наше місто, коли тільки приїхав? А всі кажуть, я ще не встиг подивитися, сьогодні ввечері я вже їду. Тобто вже нема такого, щоб можна бути заодно і там туристом, і актором, на жаль. Так? А де подобалося більше? За якими лаштунками? В оперному театрі чи в драматичному? Не віддав би перевагу, тому що і там свої красоти, і там свої красоти. Там балет, там мистецтво таке більш умовне, драматичний театр вже є конкретика, є слово зі сцени, є грим, що мені завжди подобалося. Я навіть в деяких моментах лякався, значить, будучи дитиною, за кулісами, коли бачив зблизька артиста провідного балету, який виконував партію, наприклад, Квазімодо в «Есмеральді». Значить, перекошені губи, це все так випукло, тому що здалека це
така об'ємність, така загальна вже, а зблизька, значить, це дуже виразний грим. І я стикаюся, значить, з цією людиною, яку я тільки що побачив в першій дії. Я біг, значить, до мами в гримерну, і тут він виходить, і думаю, ого, страшно. Ого, який грим, або якісь бороди, значить, наклеювали. Коли це там, значить, стосувалося оперних вистав. Грим мені завжди подобався, бо він змінює не тільки зовнішність, а й від гриму можна перейти до внутрішнього стану свого персонажа. Вам тепер, коли ви актор, подобається гримуватися? Ви знаєте, зараз такий час, що тон і все. Якщо це стосується речей, не прив'язаних до ідеї вистави, бо ми, наприклад, граємо живий труп Толстого, і всі персонажі, які крутяться навколо Протасова, вони, значить, в білому гримі. Такі скули чорним відтоновані, зачіска в мене така, я там Кареніна граю. Це ніби його спогади, ніби його сни. Така умовність, так? Так. Це концептуально. Це знову ж таки, згадуючи це слово, зараз популярне концептуально. Я так, подорожуючи по світах, відвідуючи різні театри, бо мені цікаво, що відбувається в світі. Грим білий, от саме білий, він зараз чомусь, дуже багато режисерів, не тільки в нас в Україні, в світі використовують. Значить, це може бути як контрастно, маска. Мабуть, це контрастно виглядає. Ну, це, знаєте, як маска так, така. Кажуть, це в тренді, мабуть, зараз. Так. Ви, ваша, ну, остання на сьогодні робота в кіно – це фільм «Плен», «Полон», так? Трошки поговоримо про неї, тому що там, здається, грим у вас був, так? Хоча грим такий, який, ну, має бути подібним до реальності, до страшної реальності. Взагалі, це страшне кіно про сьогоднішній день, це не антиутопія, так? Це про наші реалії. Так. Чому ви погодилися грати в страшному кіні, скажімо так? Знаєте, мені взагалі подобається весь час перебувати, ну, як то кажуть, в тонусі. І надійшла пропозиція, сценарій, незвична ситуація, бо ми цей матеріал знімаємо не 5 років після війни, да? не через 10 років після війни, а ми знімаємо зараз, коли це все відбувається на Сході, і ти себе починаєш занурювати, значить, як би ти, що б ти робив, да? Як по Станіславському, запропоновані обставини, як би ти себе поводив взагалі в цій ситуації. І пішов би ти на якісь речі, чи ти пішов би на якісь компроміси за замкнений простір, якийсь хлів, стайня, неважливо, люди, без імен, журналіст, дівчина, поранений воєнний, якийсь місцевий барига, вибачте, бізнесмен, двоє людей в балаклавах з автоматами. Без шевронів, хто наші, хто ваші. От ми говорили на цю тему, в полон, може, люди потрапляють до себе в полон, своїх якихось внутрішніх уподобань, обставин, ставлення до життя, відносин, які були там, поза межами цієї стайні. І тут, як в банці, і починається боротьба внутрішня насамперед. Бо в людині, я думаю, і позитиву досить, і негативу досить. Іноді людина не знає, чого більше, коли він живе в певних комфортних умовах. Абсолютно. Ну, в якомусь комфорті, скажімо, там, відносно навіть, так? Абсолютно, абсолютно. Вам коли-небудь доводилося в житті перебувати в замкненому приміщенні? Просто, от там, в ліфті застрягали, наприклад? Застрягав. Страшно? Це? Катастрофа. Навіть в ліфті застрягнути. Катастрофа. Це полон? Це полон. Замкнений простір, це, ну, я не страждаю клаустрофобією, як є люди, яким взагалі це паніка якась. Ну, що стосується таких банальних речей, як застряг в ліфті.
і ще й диспетчер не відповідає, і світло вимкнули, і взагалі ти не знаєш, коли ти вийдеш. Ну, звичайно, це паніка. А ще й з чужими людьми якимись. І повітря не вистачає. А ще коли ліфт вузенький. Я одного разу застряг після зйомки, ми на квартирі знімали в реальній. Добре, що ліфт був такий, як грузовий, як то кажуть. І щось там, хтось, хлопці, апаратуру, двері якось туди-сюди. І я раз, я дзвоню, добре, що зв'язок був. І це було довго, і мені там через там двері трохи привідкрили, і через шпарину, значить, трубочку з соком, значить, мені передавали, щоб я, бо в мене вже починалося. В якомусь старому фільмі радянському була ситуація така, да, там, чи в «Карнавальній ночі», да, чи щось, колись там, було, там чиновник, так. Який застряг в ліфті, так йому там фільм, котлетки носила, там секрет. Ну, тобто, да, ну, це одно комфорт, хочеться комфорт. Екстрім. А в екстремальних ситуаціях людина себе може повести, ну, незаплановано, і ти сам від себе можеш не очікувати, як ти себе поведеш в даній ситуації. До речі, ви ж вели «Останній герой», так? Так. Передачу. Там я розумію, що там було багато шоу, все-таки, да? Але були, мабуть, і ситуації незаплановані, екстремальні. Це те ж саме чи ні? Ну, це ж, бачите, я там ведучий, і я в комфорті. Ну, ви бачили збоку. Тобто, я бачив збоку. Були якісь несподівані реакції в людей, так? На якісь такі, да, умови, звичайно, некомфортні. Були некомфортні умови. Всі, значить, там найжахливіший конкурс. Це коли ти не знаєш, що ти будеш їсти. І все накрито тарілками. І вони розуміють, що це можуть бути величезні очі якоїсь величезної риби, або тепла, свіжа теляча кров, або якісь, вибачте, тельбухи, або ще щось. Я кажу, черв'ячки, які можуть. Черв'ячки, жуки, які можуть, скорпіони, які можуть. Я кажу, ви за моєю командою піднімаєте тарілку, але будьте уважні, бо ваша їжа може порозбігатися. І вони в шоці. Вони вже зарані. Вони знають, що, як, і цих, і це. За ними поглядаєш, це. І в мене була ситуація. Тобто це без репетицій було? Тобто абсолютно. Не знали? Вони не знали. Там насправді шоу мінімально. Там все от, по формату, по цьому, воно має бути все чесно і дотримуватись правил. І в мене, значить, в першому сезоні, це ми знімали в Панамі, дійшли до фіналу, значить, конкурс цієї їжі. Дві дівчини, як не дивно, бо хлопці повідпадали, і їм там найгірше, вони там їм погано. Дві дівчини лишилися, але хтось має перемогти, бо отримає тотем і буде недоторканий ввечері на зборах. Що я роблю? У мене міксер, купа тих всяких, ото що найгидотніше. Я туди заливаю це молоком, роблю молочний коктейль, розливаю, підношу їм. Який жах. І кажу, дівчата, хто перший вип'є, той перемагає в конкурсі і має до там пару днів недоторканості, спокійно собі живе в племені. А ви могли щось вирішувати самі, да? Як це зробити, як ведучий? Да? Тобто це, ну, є певні правила, що хто випиває, саме інгредієнти такі, хто випиває перший, той переміг. І, ну, звичайно, одна з дівчат з двох перемогла, тому що іншу скрутило взагалі. От. І, ну, насправді це жахливо для них. Тобто виходить з нашої розмови, з прикладів, що найжахливіше, мабуть, це, ну, якась невідомість. Да? Ти сидиш в ліфті, ти не знаєш, коли ти вийдеш і що буде, скільки ти сидітимеш. Тобі запропонували їжу, і ти не знаєш, що там. Ти сидиш у полоні, і знову ж ти не знаєш, що відбувається зовні. Да? Що з тобою робитимуть? Як можуть швидко, застрелити, можуть... Як швидко ти вийдеш? Або не вийдеш звідтіля, взагалі. Або не вийдеш взагалі. Це так? Страшно. Ви сказали, що ви занурювалися. Як ви занурювалися в цю роль? Ви їздили, ви спілкувалися, ви може, знаєте, з людьми, які були в полоні, чи якось по-іншому? Ми багато репетицій провели, бо в кінематографі не часто починають процес зйомок з репетицій, як це в театрі.
Ми збиралися, сиділи, з'ясовували, редагували тексти, щось змінювали. От, і таким чином вийшли вже на сам зйомочний процес, який відбувався під Києвом минулого року, в лютому місяці, нічні зміни, мінус 16, мінус 18. От, і з акторської точки зору, насправді, мені, знаєте, багато часу не треба, щоб, ну, зайти, зануритись в певні, в певну ситуацію і так само вийти з неї і не тягнути шлейф. Бо я прихильник того, що актор мусить швидко війти і швидко вийти, так само в театрі. Бо, наприклад, граючи Смердякова Достоєвського, брати Карамазови, і в нього і падучая там, і епілепсія, і вбив вже ж самого, і повісився вже. Ну так це ж треба відрубати, я ж не буду їхати додому з шлейфом Смердякова. Угу. Це нонсенс. Угу. Тому актор мусить, тим паче сучасний актор, мусить швидко реагувати на обставини. І професійний актор мусить сучасний швидко переключатися. Я виконую роль журналіста. Ні для кого не секрет, що зараз одна з найнебезпечніших, напевно, професій, тим паче для тих людей, які працюють в гарячих точках по світу, а їх немало, на жаль, цих точок. І от він попадає в таку ситуацію, де починається і внутрішній конфлікт його, і претензії до людей, які сидять поруч з ним. І страшні моменти, коли він там хоче задусити цього бідного, страшно пораненого хлопчика воєнного, щоб той вже не мучився нарешті, вже, ну, скільки можна. І тут йде, як то кажуть, злам такий психологічний в людей. Злам. Я зрозуміла, що Матішка вчинив, в принципі, як театральний режисер. Він дав вам увійти в матеріал усім, ви репетирували, змінювали все, обговорювали, якісь чітки були. Так, да. Буває в театрі, як правило. Так, то в театрі, звичайно. В принципі, він так вчинив, як театральний режисер. Скажіть мені, будь ласка, от на вашу думку, українцям сьогодні потрібно таке кіно про себе, в принципі? Звичайно. Воно жорстоке, воно таке, ну, фізіологічне в чомусь навіть, да? Воно відверте. Я розумію, що це мистецтво все-таки. Я сподіваюся, що фільм вийшов мистецьким витвором. Навіщо українцям дуже потрібно це зараз? Дуже потрібно. Особливо тим людям, як ми вже згадували, хто звик почувати себе в комфорті. Так? І ми теж це згадували сьогодні. Дивишся новини. Загинули там один, два, поранено. 200, 300, то. Угу. Переключив канал, що там на іншому каналі. Вже звичка йде, розумієте? Жах в тому, що звичка до війни в людей. Угу. Звичка. Ну, це певна захисна реакція в багатьох, в принципі. Якщо рік тому ти дивився з жахом на ці всі новини, думаєш, боже, коли це все, як це можуть там гинути люди? 21 століття на дворі, що взагалі відбувається? Світ перевернувся. То зараз звикають люди. Люди не можуть звикати, не мають права звикати до війни. Тому фільм і про це також, звичайно. І треба дивитися всім. Але, на жаль, у нас є такі кінотеатри, чи, може, керівники кінотеатрів, я не знаю, які не хочуть. Не хочуть українське кіно, важке українське кіно, як вони кажуть, бо цікавить їх тільки комерційна сторона. А вони його дивилися? Ні. Тільки трейлер? Прочитали рецензію? Я думаю, трейлер дивилися. Обмежилися це. Да. Ну, ще багато статей є про те, що в Каннах навіть не всі додивилися, хтось там непритомнів, або вставав, виходив, там плакав і таке інше. Тобто якийсь катарсіс відбувався у людей, якась реакція емоційна була. Може, наших прокатників злякала, думають, ну якщо вже такі досвідчені глядачі, як в Каннах, не витримали, то, мабуть, там щось таке, катування на екрані. Ну, в світі є, зрештою, страшніші фільми.
насправді. Відвертіші, ну, по якоїсь, можливо, фізіології чи ще якимось, чи крові забагато. Тут, можливо, спрацьовує психологічна така річ. Я думаю, прокатникам треба підійти до цього питання зовсім з іншого боку. Подивитися на цей продукт і підтримати, бо всі ж кричать, давайте підтримувати українське кіно. Так хто ж вам заважає? Ось є один продукт, буде ще один продукт. Так давайте популяризувати і підтримувати. І неважливо, важке кіно, легке, комедія, казка, драма. Це українське кіно, яке починає трохи щось рухатись. Оживати. І я думаю, що всі мають бути в цьому одностайні, а не тільки звертати увагу на комерцію. Це внутрішня війна, мені здається, така відбувається зараз. Ми кажемо про війну, в принципі, реальну, але війна в кожному в мирному світі більш-менш комфортно відбувається інша війна. Ми всі говоримо дуже такі класні речі, да, там, да. Що треба підтримувати, але не робимо цього. Ну, от, як на прикладі з кінотеатрами, так? Я навіть не здивуюся, якщо я дізнаюся, що хтось із цих прокатників десь на якихось там засіданнях найпалкіше виступав за те, що треба підтримувати. Це ж дуже легко. Ну, це просто от Лариса Руснак, наша актриса чудова, яка виконує одну з головних ролей, сказала, що ну, треба просто навчитися перестати брехати самому собі нарешті. І якісь завуальовані речі, там сказав одне там, там сказав інше, а там, де треба, сказав ще якусь версію. Угу. Ну це ні до чого доброго не приведе. У цього фільму є вікові обмеження? 18+? Я думаю. 18 вже можна його дивитися? Можна. А треба? Не можна, а треба, звичайно. Люди дорослішують, люди повинні, тим паче молоде покоління, воно зараз кому 18 і відбувається таке в країні, то звичайно треба це дивитися. Це правда, що ваш дідусь колись сказав, що Ростропович поїхав і нема надії на музику? Правда. І відвів нас віолончель? Правда. Правда? Правда. Він був людиною з гумором. І дійсно, коли його запитала, чого віолончель? Каже, ну як, Ростропович же виїхав, треба ж заміну готувати. І водив мене в музичну школу номер 2 на вулиці Коперніка у Львові. Щось вам це дало? Знаєте, все залежить від вчителя. У мене була чудова вчителька, вона була діючим музикантом, вона грала на віолончелі в оркестрі Львівського оперного театру. Я ходив до неї, мало того, я бігав до неї додому. Бо вона мене так захопила музикою. Ну, і зрештою, вона була сама красива дуже. А я малий, значить, красива така жінка, блондинка. Боже мій, я до неї додому грав в третьому класі семирічки. Матеріал 5 класу. Оці всі пасажі. 6 класу. І переїхавши до Києва, ну, треба було продовжити навчання по віолончелі. І в мене ж в школі в 117-й теж була вчителька, дуже хороша жінка, але не було цього контакту між... Не блондинка. Да. Не блондинка. Щось не зросло. Не було цього контакту між вчителем і учнем. І я почав не те, що жахливо грати, я взагалі... От прийшов на іспит, я такого награв, що концептуально у всіх зав'яли вуха у комісії і у глядачів, які прийшли. І відбила, може, охоту якимось чином, я не знаю, бо я брав інструмент, йшов з дому в школу, значить, мої хлопці грали в футбол, я спускався в підвал, ставив віолончель і йшов грати в футбол. Тобто ви почали волинити. І я не довчився. Я ще 2 роки повчився. 5 клас музичної школи закінчив, і на цьому моя кар'єра музична Пастапам Ростроповичу не склалася.
Ну, мені здається, вам до лиця було бути музикантом. Тим більше, ну, віолончель не знаю, а от контрабас вам би здається. Контрабас, такий, можливо. Еротичні такі інструменти. Віолончель, контрабас. Контрабас, так. Да. Я взагалі дуже рок-музика для мене була. До речі, дівчата люблять басистів, ви знаєте, тому що низькі, низькі тони вони низькі так. Низькі тони. Так, да, я пам'ятаю, як в школі у Львові ще нам задали завдання написати реферат на тему «Ким би ти хотів стати в майбутньому?» там. І я написав, що я би хотів стати рок-музикантом. Фотографії рок-групу вклеював. І це був той час, коли музика ж, ну, не сильно доходила. Якісь передрукована якась література, значить… Ну, такий андеграунд такий, да? «Rolling Stones», чи там «Sex Pistols», чи там ще якісь речі, і всі бабінні магнітофони. Улюблена яка була рок-група тоді? Deep Purple. Чиї постери висіли? Kiss. Kiss? Звичайно. Кіс, Deep Purple, потім, ну, бачите, вже з'явився потяг Pink Floyd. До гриму був навіть на етапі любові до рок-музики. Кіс. Кіс, да. Грим. Грим. Що бачите, значить грим? Бачите, я, воно не все просто так у вас в житті. Так? Кіс, грим, да, все нормально. Да, да. А все дідусь, все з нього все почалося. Ну і оперний театр, і музика завжди була і буде зі мною, звичайно. До речі, вас дуже люблять діти. За блискавку Маккуїна, ви знаєте це? Да, було таке, блискавка Маккуїн. І за Вольта люблять, але за блискавку особливо люблять. Вони навіть іноді не знають, що це вони вас люблять. Але коли вони приходять з українською озвучених мультиків, вони у захваті. Взагалі вам подобається те, що кіно наше і мультики почали дублювати? Бо суперечки йдуть досі. Зараз уже кажуть, давайте будемо титрувати субтитрами, а залишати реальний звук на іноземних фільмах. Ні? Дублювати? Дублювати – це такий, ну, насправді, цікавий процес. Тим паче, коли ти дублюєш придуманого персонажа, намальованого. Я розумію, що там оригінальний актор, якби англомовна, да? Американський мультик. Рідні їхні американські актори, але ти все рівно вкладаєш душу, значить, цього... Свою. Українську. Українську. І це набагато важче, це адаптування, ніж, наприклад, озвучувати там реального актора. Там Мета Деймона я озвучував, або Джонні Деппа в «Алісі» зараз буде виходити. Ну, я поки що тільки трейлер озвучив, буде «Аліса в Зазеркаллі» в цьому році. От. І Орландо Блум з «Піратів». Легше живих акторів, ніж, звичайно, мультяшних оцих вигаданих. Але це дуже цікавий процес. Ну, це з моєї точки зору. Можливо, це дешевше робити субтитри. Ну, в різних країнах по-різному існує практика. В когось тільки субтитри існують, а йде оригінальний звук. Але в нас вже так склалося, що у нас дублювали завжди кіно, і за радянських часів, і це вже є певна практика і традиції в дублюванні художнього матеріалу. Тому, я думаю, треба зберегти це. І у нас непогані редактори і перекладачі. Ну, є актори, дуже хороші. Актори, я вже мовчу, непогані теж. Якби вам довелося вибирати, ну, не приведи Господи, як то кажуть, театр чи кіно? Треба там встигати і там встигати. Ні. Не вибрали б? Ну, от якби все-таки сказали, ні, Остапе, вибирай. От чорне чи біле, да? Театр чи кіно? Знаєте, колись батька питали часто, що більше до вподоби, кіно чи театр? Звичайно, абсолютно різні планети і різні жанри абсолютно. І він відповідав фразою одного з персонажів класичної української драматургії, що у мене дві душі і обидві болять. І вибрати тут насправді дуже важко. Чи кіно, чи театр. Ну, знаєте, в театрі все-таки є такий момент, як в джазі, да, імпровізація. Якщо ти прийшов на виставу, то вона вже ніколи не повториться. Звісно, її можна записати там, да, і показувати, як раніше, до речі, дуже популярно це було. Іноді там передивляєшся, там «Женіть був Фігаро», наприклад, із задоволенням. Да, так. Да. Але все-таки твоя присутність – це трошки інше, да, при створенні цього дійства. Кіно
можна робити мільйон копій. Ну, це, в принципі, і плюс, мабуть, і мінус. Ну, в кіно ти, там, наприклад, 5 дублів зробив, режисер вибрав один, ти сидиш, дивишся, думаєш, тут можна було б зіграти по-іншому. І в театрі ви можете це по-іншому реалізувати. В театрі я можу реалізувати це кожного разу. Ага. Щось вигадати, щось нове з'являється в театрі обов'язково. То все-таки театр класніший. Ну, в моментах імпровізації, так. Да. Тут же тебе плівка або зараз цифра фіксує. І, як то кажуть, назавжди зафіксували. Ти собі думаєш, та тут і так ще можна було зіграти, і так можна було зіграти. Ну, безліч варіантів є. Вибирається один і на віка. Там по-іншому ситуація. Можливо, з цієї точки зору в театрі вигідніше. Тому що з'являються речі, вже скільки разів це було, і через 5 років щось раптом приходить на думку. Через 7 років щось приходить. Думаєш, а може мені перуку вдягнути? А може мені ще щось не вигадати? Ну, театр це дозволяє, так. Да. Театр тебе тримає в тонусі. Віолончель взяти. І віолончель взяти. Бо кіно справа така, ти сьогодні потрібен, а в театр тебе тримає в тонусі, в формі, і живе воно, живий контакт з глядачем. Батька не вистачає вам. Я знаю, що ви часто його згадуєте і в живих розмовах, і в інтерв'ю, і в будь-якій розмові я бачу, що ви все одно посилаєтесь, ну, хоч один раз. Ну, а як же? Да, не вистачає. Ну, епоха інша настала. Одна, я закінчився один період, і зараз настав інший, не дуже веселий. Що в театрі, що в країні, що в світі навіть. Бо подивишся новини і... Знаєте, мого батька теж немає, я іноді думаю, що слава Богу, що він пішов до війни, ну, до цього. Бо мені здається, що люди того покоління... От я думаю, як би він сприйняв це все? Я навіть не уявляю собі. Як би він сприйняв? Він же дуже часто знімався в Росії останнім часом. І друзів багато. А зараз ці друзі щось таке говорять, що на голову не налазить. Як би оце він пережив би оцю катастрофу? Так, уявити це вже неможливо. Але у вас велика сім'я. А у Богдана Сильвестровича стільки прихильників і шанувальників, що жити він буде вічно, якщо сумувати все поклоніння, любов, пошану до нього, то я думаю, що навіть меморіал не потрібен. Це все тут в серцях. І я думаю, що у вас теж все буде добре в кіно і в театрі, я сподіваюся. Сподіваюсь, тому, будемо працювати для цього. Ви себе уявляєте не в контексті України? Як актора? Ні. Це ж, ну, твоя кров, твоя земля. І люди інтегруються, звичайно, але вони не досягають висот там, де їм би хотілося, наприклад, кудись виїхати. Можливо, якісь одиниці. Єдиний момент, який можуть... Бо хочеться ж якось на міжнародному рівні показатися, бо в мене таке враження, що ми все-таки там про Україну знають, все добре, але ми недостатньо інтегровані, що стосується кіно, театру. І рятівний момент – це спільні проєкти. Спільні проєкти в кіно, спільні проєкти в театрі, майстер-класи, запрошення режисерів, поїздки туди. Дивитися, що там відбувається, що в нас. Обмін повинен бути обов'язковим. Обмін повинен бути обов'язковим. Тобто попрацювати там можна? Можна. А жити будемо тут? Можна. Жити будемо тут, а попрацювати можна і там, бо там акторів і своїх, які теж прагнуть в Голлівуд, як то кажуть, бо всі мріють про Голлівуд. Але там своя історія, там своє життя, своє життя. Можна на фестивалі їздити, необхідно їздити на фестивалі. Ми возили в Індію, значить, крім Канн на ринку, фільм був в Німеччині в Котбусі. А потім в листопаді ми полетіли в найпівденніший індійський штат, Керала, в місто Кочі.
там фестиваль, показували полон. Думаю, як там сприймуть? Підходили потім, дякували. І за очі дякували, і за кіно дякували. І незвично це все, і дуже круте кіно. І приємно було, приємно, приємно. І Індія така, вона ж досить кінематографічна. 1000 фільмів в рік, ну, знаєте, це і працює все, і техніка в них, і не дивлячись на те, що на вулицях, ну, можливо, не зовсім там країна третього світу, да, кажуть, але їх більше мільярда. Вулиця не дуже відповідає тому, що ми дивимося в індійському кіно. В індійському кіно. От я вже в готелі надивився цього кіна. Ух! Ні, цікаво, воно таке самобутнє. Колись воно дуже було популярне. Так. В Радянському Союзі. Зіта і Гіта, це був такий хіт. Зіта і Гіта, боже мій. Ну добре, я дякую вам і за очі, і за фільм, і за те, що прийшли, і за те, що поговорили, за те, що згадали, і на майбутнє напрогнозували нам миру і... Обов'язково. І кіна. І кіна. Багато хорошого, якісного, різножанрового кіна. Бо настільки матеріалу є в Україні, що знімати і знімати, як то кажуть. Це до скептиків, до речі, звернення було. Стільки матеріалу, каже Остап Ступка, що знімати і знімати. Так що не треба казати, що в Україні нема майбутнього. Козацькі вестерни, кіно. Дитячі мюзикли, просто дитяче кіно, драми. Ну, але це щоб було, знаєте, щоб не мило мильне, яке оці, ну... Ні, є прекрасні, є хороші серіали, середні, неважливо. Цей момент треба пройти, наприклад. Да? Починати треба з чогось, тим паче зі свого власного продукту. Але щоб ми вийшли на хороший, серйозний рівень, бо дійсно є що знімати. Крапка. Класна крапка. Дякую вам дуже. І дякую вам. Це були пані та панове. Ми рухся нам і побачимось.